Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і наша команда підготувала для вас інформаційний підсумок п'ятниці. Тож далі у випуску про таке. Унікальну операцію на відкритому серці зробили дніпровські лікарі. На операційному столі двомісячна дівчинка провела 5 годин. На Дніпропетровщині завантаженість ліжок з киснем та рівень ушпиталення пацієнтів з коронавірусом зменшується, водночас залишається високим показник смертності. 3 мільйони на мрії у Кам'янському назвали переможців проєкту «Бюджет участі 2021». Легенди американського, німецького та англійського автопрому під одним дахом. У Дніпрі з'явилася ще одна експозиція ретроавтівок. Про це та інше більш детально. Операція на відкритому серці крихітці, яка важить менше 3 кілограмів. Одне з найскладніших з хірургічних втручань тепер під силу дніпровським лікарям. У Дніпрі медики багатопрофільної лікарні імені Руднєва прооперували двомісячну дівчинку з вадами серця та трахеї. Допомагали хірургам та анестезіологам колеги зі столиці. Як це було – далі у сюжеті. Дніпровські лікарі провели надскладну операцію на відкритому серці. До цього в Україні їх робили лише у Києві. Передували знаковому дню численні консультації з колегами-медиками. І от у лікарні матері та дитини імені Руднєва рятують життя двомісячної дівчинки, у якої вроджені патології. Дитина нам поступив з комбінованим пороком, включаючи в себе стеноз трахеї, відкритий артеріальний проток і великих розмірів дефекти міжжелудочкової і міжприцедних перегородок. Для стабілізації стану дитини був проведений перший етап лікування – це закриття артеріального протока. Боротьба дитини за життя розпочалася у перші хвилини появи на світ. Уже на другому тижні життя дівчинці провели операцію і тоді виявили ще й рідкісну патологію – стеноз трахеї. Саме це заважало дитині самостійно дихати. Лікарі зазначають, дітки з такими патологіями рідко коли доживають до півріччя. Ребенок провел на вентиляции, наверное, больше 3 недель, потому что не удавалось его экстубировать, дышал за него аппарат. За это время мы выполнили несколько сеансов, то, что называется баллонная дилатация трахеи. Для нас это как бы методика новая. Во всем мире, собственно говоря, на сегодняшний день такие манипуляции стали выполняться вот последние где-то 5-10 лет. Опыт очень небольшой, до 200 таких вмешательств. Перфузіологи, анестезіологи, кардіологи та хірурги. До операції долучилися і 5 колег-медиків зі столиці. Їхній досвід, зазначають лікарі, допоможе рятувати дітей з такими діагнозами і у Дніпрі, а не тільки в Києві. Операція складна і непередбачувана. Був великий ризик, чи виживе. Адже дівчинка важила лише 2 кілограми 800 грамів. А підтримував життя маленької на операційному столі апарат штучного кровообігу. Складна операція на серці, яка потребує десь біля години-півтори. Дитину тільки готують для основного етапу. Сама операція була 2,5 години, серце стояло 38 хвилин. Наразі стан дівчинки стабільний. Її вже перевели з реанімації у відділення патології новонароджених. Її життю, зазначають лікарі, нічого не загрожує. Та все ж медики тримають руку на пульсі. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині другий день поспіль найбільша кількість померлих від корони. Хвороба забрала життя 68 людей. Загалом COVID-19 діагностували в майже 2000 мешканців регіону. Водночас одужали практично 1500, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Ситуація залишається напруженою, проте основні показники епіднебезпеки 3 дні не підвищуються. Зокрема, нижче норми завантаженість ліжок з киснем та рівень ушпиталення пацієнтів з коронавірусом. Половина заражених в області – понад 900 людей у Дніпрі. Високі темпи поширення недуги також залишаються у Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Покрові.
кількість. На жаль, померло в нас офіційно зареєстровано 68 осіб. За оперативними даними, за добу в нас зареєстрована смерть більш 100 осіб, але ми вже звикли до таких не дуже веселих цифр, і це свідчить саме про тяжкість пацієнтів, які зараз хворіють на коронавірусну інфекцію. По тяжкості можу навести приклад, якщо місяць тому в Україні за добу споживалось 270-280 тонн кисню, то через місяць, от на сьогодні, це вже 380 тонн кисню за день. Тобто кількість пацієнтів з тяжкими дихальними ускладненнями, які потребують кисню, збільшуються. Загалом в Україні другий день поспіль понад 24 тисячі коронавірусних хворих. Від ковід померли 750 українців. Ушпиталили минулої доби понад 4300 людей. У МОЗ кажуть, захворюваність залишається високою. Найбільше підтверджених випадків корони на Дніпропетровщині, Одеській, Донецькій і Полтавській областях та в Києві. За кількістю нових випадків ковід за добу Україна на 6-му місці у світі і на 4-му у Європі. Це дані статистичного ресурсу World Meters. За рівнем смертності наша країна на 3-й сходинці у світі, на 2-й серед європейських країн. Коронавірус продовжує швидко розповсюджуватися світом, тому медики вкотре наголошують, єдиний спосіб вберегтися від тяжкого перебігу хвороби – вакцинація. В Україні за останню добу зробили майже 280 тисяч щеплень. Загалом від початку вакцинальної кампанії імунізувалися практично 12 мільйонів людей, з них понад 8 мільйонів дводозно. У середньому кожен п'ятий дорослий українець сьогодні вакцинований повністю. Після щеплення кожен може отримати відповідний документ. Нещодавно в Україні запустили два нові ковід-сертифікати. Один із них – дитячий. Батьки неповнолітніх можуть завантажити документ у дії, якщо дитина отримала хоча б одну дозу вакцини, повідомляють у МОЗ. Для цього потрібно зайти у застосунок та додати свідоцтво про народження дитини. Другий документ – сертифікат про одужання. На сьогодні він проходить бета-тестування і невдовзі буде доступний. Міністерство охорони здоров'я вкотре наголошує, що вакцинація – це єдина можливість захистити себе і оточення від коронавірусної хвороби. Сьогодні усі охочі можуть зробити щеплення, звернувшись до найближчого пункту щеплення чи центру вакцинації. Після завершення курсу з імунізації проти COVID-19 кожен може отримати документ, який посвідчує статус вакцинованого проти коронавірусної хвороби. Водночас Європейське агентство з лікарських засобів схвалило ще два препарати від коронавірусу – Ренапрів та Регкірона. Медпрепарати дозволили використовувати для лікування дорослих та дітей від 12 років, чия вага понад 40 кілограмів. Ліки рекомендують хворим, які не потребують кисневої підтримки. Нагадаємо, ковід вперше зафіксували у китайській провінції Хубей наприкінці 2019 року. Відтоді хвороба поширилася на майже 200 країн світу. Зараз на планеті хворіють понад 250 мільйонів людей. Країни, де вірус шириться найбільш стрімко – США, Індія, Бразилія, Великобританія, Росія, Туреччина та Франція. Ремонт Нікопільської траси на фініші. Тут закінчили приводити до ладу останню ділянку. Зараз встановлюють знаки, облаштовують дощоприймачі. Оновлення траси вперше за останні 40 років. Подробиці далі. Асфальтування останніх 14 кілометрів Нікопольської траси завершено. Тут поклали покриття завтовшки 37 сантиметрів. Спочатку основа щебнево-піщаної суміші, потім вирівнюючий шар асфальтобетону, зверху – фінішний. Таким чином строк експлуатації шляху збільшується, кажуть дорожники. Щодо гарантії, у нас встановлено на різні шари асфальтобетону, у нас встановлена гарантія. Вона підписується договором. Договор є в відкритому публічному доступі, тобто в системі Прозоро можна побачити цей договір. На кожний етап робіт у нас встановлюється гарантійний термін. На верхній шар у нас встановлено, наприклад, 5 років щодо експлуатації цієї дороги. Осучаснюючи Нікопольську трасу, будівельники врахували всі передові технології та досвід європейських колег. Обіцяють, дорога витримає будь-яку погоду. Делали водоотвод із вот этого первого слоя, ЩПС плюс С, сделали отвод в сторону.
чтобы если какая-то вода попадает на обочину, чтобы она попадала не в первый слой туда, а выходила на обочину в сторону. Востаннє капремонт Нікопольської траси робили майже півстоліття тому. Старе дорожнє покриття вже давно вичерпало термін експлуатації. Це дорога регіональна, вона має протяжність 56 кілометрів. У нас до цього за два роки було відремонтовано 42 кілометри цієї дороги. Дорожникам залишилось укріпити узбіччя, видалити чагарники, встановити дорожні знаки та нанести дорожню розмітку. Потім облаштують зупинки громадського транспорту з лавами та тактильною плиткою для людей з інвалідністю. А автомобілісти вже мають змогу оцінити нову дорогу. Дороги стали краще. Зараз я не безпокоюся, як я доберусь в той чи інший город. Та Нікопольська траса – не єдиний масштабний проєкт в області. Робимо в області такі амбітні проєкти, як траса Н-31 Дніпро-Решетилівка. Ми це будуємо з нуля також північний та південний обхід міста Дніпра. Аби автомобілісти почувалися комфортніше, на Нікопольській трасі кілька місяців цілодобово працювали понад сотня фахівців та 80 одиниць техніки. Олександр Тушченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». ПЛР-тест за 3 години. У лікарні номер 4 Дніпра з'явилася сучасна лабораторія діагностики коронавірусу. Медики кажуть, це пришвидшує збір аналізів, а результати тепер можна отримати майже моментально. У медзакладі під нові реактиви та спеціальні аналізатори облаштували 3 окремі кабінети. Якщо раніше біоматеріал доводилося доправляти до обласного лабораторного центру, то зараз ПЛР-дослідження роблять прямо в лікарні. З 1 листопада ми щоденно виконуємо 50 аналізів ПЛР. Хто ці пацієнти? Це пацієнти, які госпіталізуються, які приїжджають до нас з бригадами швидкої медичної допомоги. Це ті пацієнти, яких вже було госпіталізовано до інших відділень, не ковідних відділень нашого закладу, та наразі вони мали стати з підозрою на ковід. Проте не всі українці йдуть шляхом закону. Понад 3 мільйони гривень прибутку щомісяця отримували 3 мешканців Київщини, торгуючи підробленими ковід-сертифікатами. Ділки викрили співробітники управління СБУ Дніпропетровщини. Для виготовлення фальшивок зловмисники орендували 2 квартири у столиці і облаштували там типографію, друкуючи до 20 підробок щодня. Незаконний бізнес проіснував майже рік. За фейковий ПЛР-тест право 750 гривень. За сертифікат про вакцинацію – 4,5 тисячі гривень. Під час обшуків у зловмисників вилучили комп'ютери та оргтехніку для друку підробок, печатки, штампи, бланки медичних закладів та 1 мільйон гривень готівкою. Ділки шукали клієнтів через спеціально створений телеграм-канал. Після отримання заявки вони вносили в документ персональні дані та друкували фальшивку. Готові замовлення надсилали через популярні поштові сервіси. Для надання підробкам достовірного вигляду зловмисники наносили на них QR-код, який після зчитування переводив на фіктивний сайт медичного закладу. 3 мільйони на мрії. У Кам'янському визначили переможців проєкту «Бюджет участі 2021». Цьогоріч міським коштом реалізують 11 проєктів. Які ініціативи здобули перемогу та за що голосували кам'янчани – у наступному сюжеті. Вартістю 300 тисяч гривень. Це облаштування доступу до Дар'я Кравець – переможець цьогорічного проєкту «Бюджет участі 2021». Тепер завдяки її ініціативі у 4-й ЮСШ міста з'явиться спортивна експозиція «Займайся спортом, будь кращим». На реалізацію ініціативи виділили 300 тисяч гривень. Цей проєкт ми реалізуємо через створення спортивного музею, в якому ми будемо виставляти досягнення спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортсменів України, а також міста. Перш за все, це залучає дітей до занять фізичними активностями, пропаганда здорового способу життя. Серед щасливчиків і адміністратор Центральної бібліотеки Сергій Заїко. Історія Кам'янського у смартфоні – так називається його проєкт. Автор радіє, у конкурсі бере участь вперше і одразу перемога. У бібліотеці є багато газет та літератури, іншу літературу про наше місто. І так як у нас умови для зберігання є не дуже гарними, то вони з часом руйнуються. І ось для того, щоб їх зберегти,
ми вирішили отак започаткувати такий проект і оцифрувати. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов познайомився з авторами ювілейного бюджету участі та привітав переможців. В цьому році у нас виповнюється 5 років, як в місті діє програма «Бюджет участі». Також у нас в цьому році ми запровадили як пілотний проект «Бюджет участі діти». Він також дуже гарно себе зарекомендував. І з наступного року ми будемо впроваджувати «Бюджет участі діти» на постійній основі. Кожним роком росте кількість проєктів, з кожним роком росте кількість голосів наших мешканців. У 2021 році перемогу в конкурсі здобули 11 проєктів, 3 з них вже встигли реалізувати. Зокрема, по проспекту Дружби народів 65 облаштували баскетбольний майданчик. Зробили резинове покриття і усилили ограждення. Діти з удовольствием здесь гуляють. Вот самі бачите, що з утра до вечора, навіть в 10 вечора, здесь слышно сміх. Тепер має змогу займатися улюбленим спортом поблизу дому і 15-річний кам'янчанин Владислав. Хлопець проводить час на баскетбольному майданчику чи не щовечора. Тут не було зразу площадки, а потім вже її зробили. Спочатку була ця, а потім зробили вже баскетбольний майданчик. Нам подобається, ми граємо, щодня ходимо, збираємося з друзями і граємо. Цьогоріч на реалізацію проєктів з міського бюджету виділили понад 3 мільйони гривень. Їх планують втілити до кінця 2021-го. Загалом за 4 роки бюджету участі реалізували 60 проєктів. Однозначно ми зрозуміли, що є вплив карантину на людей, бо було більше проєктів подано, які передбачали якесь спілкування, якісь заходи, скажімо так, м'які проєкти, більш ніж інфраструктурні. Оце цікавило людей більше в цьому році. В нас є такі проєкти, які вже подаються 4-й рік підряд, і нарешті от вони здобули перемогу. 29 листопада стартує прийом заявок на бюджет участі 2022. Проєкти прийматимуть до 23 січня 2022 року. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Оголосили імена переможців бюджету участі і у Дніпрі. Це 82 проєкти на 48 мільйонів. Загалом цьогоріч дніпряни подали 432 ініціативи. Голосування тривало 16 днів – з 18 жовтня по 2 листопада. За яким принципом обирали переможців і коли вони зможуть приступити до реалізації своїх задумів, запитаємо у нашого гостя – представника Департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міськради Владислава Соловйова. Тож, вітаю вас, Владиславе, в нашій студії. І розкажіть, будь ласка, які проєкти перемогли цьогоріч? Це проєкти, які стосуються і шкіл, і садочків, і благоустрою поряд з будинками. І також у нас є молодіжні ініціативні проєкти, які теж цікаво буде подивитись, як буде їх реалізація у майбутньому. Програма «Бюджет участі» у Дніпрі працює вже 5 років. Які проєкти домінували на старті? Чого мешканці Дніпра прагнуть найбільше? Ми починали з 10 мільйонів бюджету та 37 тисяч мешканців, які проголосували у 2017 році. Зараз це 48 мільйонів та 147 тисяч мешканців, які проголосували за проєкти. Тобто ми зростаємо з кожним роком, і це дуже круто. А щодо проєктів, які подаються у бюджет участі, вони, мабуть, охоплюють всі сфери, все місто, і немає якоїсь такої категорії, у якій ще не було бюджету участі. А щодо тих, хто голосує, за що люди залюбки віддають свої голоси? Важко сказати, але якщо брати статистично, то ми маємо більше пріоритетні проєкти освітнього напрямку, саме освітні малі проєкти, це від 100 до 500 тисяч, проєкти, які стосуються шкільних закладів та шкільної програми взагалі. Тобто це такі найбільш жваві, найбільш такі проєкти, які залучають більш всього мешканців міста. І не можу не поставити цього питання вам. Торік на конкурс подали проєкт, який передбачав зведення майбутнього парку для вигулу собак. Ініціативу підтримали мешканці житломасиву «Західний» та замість довгоочікуваної зони вигулу «Чотири лапи» автор проєкту просто заасфальтував дорогу у приватному секторі. Як саме це сталося і чи плануєте переглянути умови конкурсу, аби на майбутнє таких форс-мажорів не траплялося? Кожного року ми проводимо обговорення положення бюджету участі. І що дуже важливо, до цього обговорення долучаються мешканці міста. Це відкрите обговорення, де кожен мешканець, автор проєкту, просто голосуючий чи просто мешканець може запропонувати свої зміни або свої якісь пункти для покращення цього процесу. І один з таких пунктів теж був ініційований авторами
проєктів – це додати можливість змінювати проєкт під час його реалізації. Тобто з моменту подання проєкту до моменту його реалізації може пройти один рік. І за цей час можуть трапитись якісь події непереборної сили, які впливають на реалізацію цього проєкту. Тому автори ініціювали таку можливість, щоб вони могли змінювати проєкт під час реалізації із погодженням з профільним департаментом, який реалізовує цей проєкт. А щодо проєкту 314, про який йде мова, це проєкт «Майданчик для вигласубок», його підтримало 529 мешканців міста, саме міста, бо ми не знаємо, хто саме голосує за проєкт бюджету участі, анонімне таке голосування. І автор під час реалізації звернувся до профільного департаменту з проханням перенаправити реалізацію проєкту з майданчику на дорогу. Зараз ми розбираємось, чому так сталося і що спонукало автора на такі дії. Тобто триває ще процес уточнення. Враховуючи таку ситуацію, яка вперше сталася за 5 років, ми внесемо більш жорсткі такі міри для того, щоб уникнути такої можливості кардинально змінювати проєкт. А що порадити тим, хто тільки-но планує подавати проєкти, і в чому саме секрет успіху? Пропоную подавати проєкт. Перш за все, просто подайте його. Подача проєктів – це не така важка справа. Просто зайдіть на сайт бюджету участі Дніпра та подайте просто ідею, навіть якщо ви точно ще не знаєте, як її сформувати, ми з вами зв'яжемось, ми вам допоможемо її дооформити, зробити її такі ідеальною, найкращою, і щоб у подальшому за нею було легко голосувати і підтримувати цю саму ініціативу. Тож, щиро дякую вам, Владиславе, що завітали у студію «Відкритого». І гостем студії сьогодні був представник департаменту інноваційного розвитку міськради Дніпра Владислав Соловйов. Говорили про програму «Бюджет участі». Вона дає можливість кожному дніпрянину запропонувати ідею, як покращити життя в місті, отримати на проєкт гроші та втілити його. Листопада відзначатимуть Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. За статистикою, кожен 11-й у світі страждає на цю недугу. І кількість недужих зростає щороку, кажуть лікарі. Перші симптоми – спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги та погіршення зору. Лікарі застерігають, для хворих на цукровий діабет коронавірус особливо небезпечний. З 1 жовтня Кабмін ухвалив постанову про реімбурсацію лікарських засобів за програмою держгарантій медичного обслуговування населення. За нею упродовж 3 місяців із жовтня по грудень хворих на цукровий діабет забезпечуватимуть інсуліном безкоштовно. На Дніпропетровщині понад 20 тисяч інсулінозалежних пацієнтів. Є аптеки, які укладають договір з Нацслужбою здоров'я України на роботу з електронними рецептами. І після того, як пацієнт отримує за електронним рецептом препарат, безкоштовно або з невеликою доплатою Нацслужба здоров'я компенсує аптекам ці витрати. У нас насчитується 463 мільйони пацієнтів по состоянию на 2019 рік. Известно, что сахарный диабет признан пандемией, то есть заболеванием, которое охватило все страны и континенты еще в 2009 году. Определение такое было дано Всемирной организации здравоохранения. Известно, что каждые 15 лет количество пациентов на земном шаре удваивается. Легенди американського, німецького та англійського автопрому під одним дахом. У Дніпрі з'явилася ще одна унікальна експозиція – ретроавтівок. У виставковому залі на Аеропортівській 15 понад 20 машин, що приваблюють дизайном та формами. Кожне авто має історію, а окремі моделі – єдині у своєму роді. Один з найкращих автомобілів довоєнної епохи – Пакард з майже 100-річною історією. Автівка зійшла з конвеєра у 1924 році, і вже тоді на кілька десятиліть за технічними характеристиками випереджала час. Представлений у колекції Cadillac став найдорожчим в історії концерну, а 70 років тому модель Eldorado коштувала 13 тисяч доларів. На ньому є все цьому рік пам'ять сидіння, на ньому є круїз-контроль, на ньому є кондиціонер двохзонний, на ньому є улавлювач дальнього світла, на ньому є пневмопідвіска, він бере клінець, який йому треба.
Машина дуже-дуже напхана сучасними технологіями. Це був 57-й рік, напоминаю вам. Будемо чекати, коли будуть дні відкритих капотів, коли ми можемо побачити мотори, коли ми можемо побачити салони. Хочеться побачити це ізнутрі, звісно, по можливості сісти за руль. И услышать, конечно, как заведут автомобили, потому что эта выставка интересна тем, что все автомобили на ходу. І ще інформація наостанок. 13 листопада о 10-й у парку Гагаріна висаджуватимуть перший у Дніпрі сад райських яблунь. Тож, якщо хочете долучитися, беріть із собою рукавички і рушайте на толоку. А інструментами забезпечать на місці, навіть на лють Глінтвейна. Більше новин на нашому сайті opentv.media та в соцмережах. Сюжети можна переглянути на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123-48-54. Залишайтесь з відкритим, нехай щастить та на все добре!